Перша медична допомога має важливе значення для порятунку життя і здоров'я людини. Нещасний випадок може статися в будь-який час і в будь-якому місці, особливо в умовах сьогодення. При наданні першої домедичної допомоги рятувальники повинні діяти спокійно, швидко і професійно. В умовах надзвичайної ситуації необхідно оцінити місце події, щоб своєчасно виявити можливе джерело небезпеки, забезпечити безпеку потерпілого та свою, обережно перемістивши його в безпечне місце. Ви мене чуєте? Чуєте мене? Щось вас турбує? Оглянути потерпілого, з'ясувати, чи він в свідомості, встановити наявність дихання, серцебиття, ран, переломів, забоїв, вивихів. При необхідності зупинити кровотечу, відновити дихання та серцебиття, накласти стерильну пов'язку, шину. Потерпілого передати бригаді екстреної медичної допомоги або бригаді медицини катастроф. При наданні першої домедичної допомоги заборонено проводити евакуацію потерпілого, не переконавшись у власній безпеці. Вправляти у рану внутрішні органи при пораненні грудної та черевної порожнини. Давати воду або ліки для прийому всередину потерпілим без свідомості. Торкатись до рани руками або сторонніми предметами. Видаляти чужорідні предмети з рани. До прибуття лікаря їх необхідно прикрити перев'язувальним матеріалом та обережно забинтувати. Потерпілого, який лежить без свідомості, за наявності дихання та серцебиття, не можна залишати на спині. Його потрібно повернути на бік за відсутності ознак перелому хребта. Основним принципом при наданні першої домедичної допомоги повинен стати основний принцип медицини – не зашкодь.